Вітаю вас, друзі! В ефірі програма Тернопільського державного телебачення «Тема дня». І сьогодні ми поговоримо про підтримку державою сімей учасників бойових дій та АТО. До розмови ми запросили керівника апарату, заступника голови облдержадміністрації Віктора Шумаду. На сьогодні підтримка таких сімей учасників антитерористичної операції – це є одним з пріоритетів державної політики і одним з пріоритетів роботи обласної державної адміністрації. Цьому ми надаємо надзвичайно велику вагу. І це питання не тільки оздоровлення учасників антитерористичної операції, допомога медична, але й підтримка їхніх сімей, допомога сім'ям, допомога родинам. Багато учасників антитерористичної операції на сьогодні є радниками голів районних державних адміністрацій. Тобто вони беруть безпосередню участь в політичному, суспільному житті району через такий інститут, як радників. Крім цього, в кожних районах в нас в області створені об'єднання учасників антитерористичної операції, ради учасників АТО, які регулярно збираються, працюють, які взагалі консолідують інформацію про те, про потреби вояків, чим десь можна допомогти, і є таким містком між владою і між громадським сектором. Нещодавно, на днях, ми провели великий форум учасників АТО під гаслом «Від єдності до незалежності», де з цілої області з'їхались вояки, які були нагороджені. Ми мали можливість почути проблемні питання, які в них є, вислухати їх, десь допомагати. Проводиться окремо велика досить робота – це по відпочинку дітей учасників АТО за кордоном. Також це великий окремий шмат роботи. І пріоритет, один з таких найважливіших – це виділення земельних ділянок. Напевно, це то найменше, що сьогодні може зробити влада, і те, що є в наших силах зробити на місцях – це відведення земельних ділянок. І хочу сказати, що Тернопільська область – це є одна з найкращих областей, тому що ми тут роботу поставили таким чином, що досить оперативно люди пишуть заяви, звертаються, отримують ці земельні ділянки. Хочеться сьогодні зупинитися на питанні відпочинку дітей, батьків, учасників АТО. Я знаю, що вже в п'яте відправили дітей відпочивати. Куди саме? І скажіть, будь ласка, хто виступив ініціатором цього відпочинку? Сьогодні діти учасників антитерористичної операції – це 20 діток перебувають в Литві на відпочинку і 20 діток перебувають в Польщі. Ми ведемо таку роботу по відправці на відпочинок дітей за кордон. Ця робота зініційована головою обласної адміністрації, оскільки коли були будь-які зустрічі з нашими іноземними партнерами, з консулами, почесними консулами, послами європейських країн, то кожного разу голова обласної адміністрації просив і домовлявся про те, щоб наші діти мали можливість поїхати за кордон. І такі зустрічі на сьогодні організовуються за підтримки діаспори європейської, які присилають запрошення, які оплачують повністю перебування діток за кордоном, їхнє харчування, їхнє дозвілля. Відбуваються такі заходи. Ці заходи ми проводимо спільно з обласною радою, так, зокрема, з головою обласної ради. Ми кілька днів тому мали можливість відправити діток в Литву, де дуже цікава програма, відпочинкова, розважальна, де буде аквапарк, де будуть екскурсії, де буде берег Балтійського моря. Тобто діти мають можливість дійсно побачити рівень життя європейських країн, познайомитись зі своїми ровесниками, поспілкуватись. Дуже добре, коли це йде Литва, коли йде Польща, тому що схожі мови, діти спілкуються між собою, десь зав'язуються якісь дружні контакти, і це досить хороша справа. В цьому році ми загалом літком відправили на відпочинок близько 160 дітей учасників АТО. Це були такі країни, як Угорщина, Сербія, Хорватія, Польща, Литва. Неможлива була б ця робота без, звичайно, підтримки обласної ради. Тут вони нам надають величезне сприяння і допомогу. І так от ми спільно будемо проводити ще відправку на відпочинок дітей в Польщу. І буде така відправка на відпочинок дітей в Грузію. А зараз ми переглянемо відеосюжет, що стосується цієї теми, і повернемося до нашої розмови. Це вже п'ята поїздка дітей, батьки котрих є учасниками АТО. Поїздка відбувається за підтримки очільника області Степана Барни та голови обласної ради Василя Хомінця.
це діти батьків, які малювали. Ми малювали свої картинки, вони малювали свої побажання. Вони кожен день прилипали до телефону, щоб запитати, як там мій батько, чи як там мій старший брат, чи як там наш родич. Ці діти також пережили. І сьогодні влада вишукує можливості, щоб ці діти відбули відпочинок і реабілітацію перед початком навчального року. Сьогодні у нас є добра нагода, тому що ми відправляємо 20 наших дітей, відправляємо в Литву. Діти пройдуть гарний маршрут, діти проїдуться територію Польщі, діти будуть там двотижневі, не тільки відпочинок, а гарну екскурсійну програму, насичену програму. І надіємося, щасливими, здоровими повернуться і будуть нас доганяти навчальний рік. Приємно, що Литва приймає, а десь обласна рада з фонду депутатів знайшла можливість профінансувати цю поїздку. Хочу сказати, це чергова поїздка. Ми знаємо, вже діти їздили десь по інших європейських країнах. І дуже-дуже пройде небагато часу, як діти, чергова партія дітей відбуде навіть в Аджарію. Ми будемо робити постійно, тому що ми в вічному борзі і перед цими людьми, які сьогодні захищають нашу державу. Передбачена дуже гарна програма відпочинкова, буде аквапарк, будуть розваги, будуть екскурсії. Діти будуть мати можливість відпочити перед тим, як почнеться в них навчання. Хочу подякувати всім, хто доклався до організації цієї поїздки. Перш за все, це обласна рада в особі голови обласної ради Василя Хомінця, обласна адміністрація. Ми десь змобілізували ті сили всі і фінансові ресурси, щоб організувати цю поїздку. Під час поїздки для дітей передбачено програмою різноманітні екскурсії, водні лижі, аквапарки в Литві. От, крім того, запропонували нам піти на стрільби, не знаю, що правда будемо стріляти. От, але це програмою передбачено. А також зустріч із мером міста, от, адміністрацією. Так що програма насичена, програма цікава. Будемо сподіватися, що буде все гарно і діти будуть задоволені. У таких поїздках дітки здружуються, пізнають світ, культуру та історію інших народів. На запитання, чого очікують самі діти та їх батьки від подорожі, ми почули таке. Чого ти очікуєш від цієї поїздки? Ти вперше їдеш? Розкажи, будь ласка. Ну, я очікую, що там будемо йти на море. В басейні куватися, і будемо йти на велику гору. На мою думку, від цієї поїздки ми будемо дуже в захваті і багато для себе дізнаємося. Моїх двоє дітей їдуть в цю поїздку. Я думаю, що вони наберуться гарних вражень, відпочинуть, нових знайомств буде в них в цьому житті більше. Ну і залишиться це на всю пам'ять з ними. Тож побажаємо і ми, юним мандрівникам, щасливої дороги та яскравих і незабутніх вражень. Скажіть, хто зазвичай супроводжує дітей у поїздках? Звичайно, ми до кожної поїздки досить серйозно готуємось. Обов'язково це і вимога наших партнерів, які приймають діток, і це наша вимога безпосередньо. В кожній поїздці бере участь медик. Обов'язково це людина з досвідом роботи, яка може надати в разі чого допомогу кваліфіковану діткам. І обов'язково супроводжують педагоги. Це люди з досвідом роботи з дітьми, люди, які мають авторитети, які можуть такою великою кількістю дітей десь скоординувати їхню роботу, подивитись, щоб був порядок, щоб все було в них гаразд. В кожну поїздку це двоє-троє супроводжуючих, як мінімум, відправляється. І хочу сказати, що ще є одне головне завдання супроводжуючих – це, само собою, турбуватись про діток, але важливо це презентувати Україну, презентувати нашу культуру для людей, які нас запросили в гості. Обов'язково діти їдуть, беруть з собою вишиті сорочки, обов'язково готується певна програма. І якраз така організовується презентація. Тобто цими поїздками ми ще презентуємо нашу Тернопільщину, наш край в Європі нашим європейським партнерам. Розповідаємо про те, яка в нас складна ситуація, що в нас відбувається в країні. Тобто це ще така додаткова можливість десь розповісти про країну, про наш край за кордоном. І пропагувати нашу країну, звичайно. Скажіть, будь ласка, як відбувається відбір діток? Скільки вже поїхало на відпочинок? І скільки ще є бажаючих? Чи маєте такі дані? Звичайно, ведеться реєстр діток, які
мають бажання поїхати за кордон і в кого наявні проїзні документи. Коли ми починали нашу роботу, в цьому реєстрі було близько 50 діток. Це починались поїздки в Угорщину. Соціальними службами провелась роз'яснювальна робота серед батьків. Тобто ми досить широко таку організували пропаганду і через засоби масової інформації. Напевно, найбільша реклама – це були ті дітки, які поїхали, повернулися і гарно провели час. І бажаючих поїхати стає все більше і більше. На сьогоднішній момент у нас 400 діток перебуває в реєстрі, який ведеться соціальними службами. Тобто це обов'язково дітки з родин, чиї батьки були учасниками антитерористичної операції. Це підтверджується обов'язково документами-довідками. Із цього реєстру ми планово по порядку вибираємо, згідно поступлення документів, вибираємо, формуємо групи. Тобто сім'ями зв'язуються, якщо сім'ї підходить країна для відпочинку, підходять умови, сім'я дає погодження, і так ця дитина попадає в загальний перелік на поїздку. Також створена в нас при адміністрації робоча група, куди входять волонтери, громадські активісти, різні департаменти, які причетні до відпочинку. І ці всі списки дітей, вони перед від'їздом попередньо проводять погодження, тобто це все обговорюється, все в нас процедура відкрита, об'єктивна, можна перевірити кожну дитину, чи вона дійсно, чи батьки причетні до проведення антитерористичної операції. Цьому надається велика увага. Але на сьогодні, я казав, є 400 діток, 160 відпочили, тобто ми розуміємо, що в нас ще більше 240 діток, які є в реєстрі, вони ще нікуди не їхали. Але можу запевнити, що обов'язково, чи це будуть зимові якісь свята, канікули, чи наступний рік, ці діти обов'язково відвідають за кордон, поїдуть, відпочинуть. Тобто ми таким чином побудували роботу, щоб обов'язково кожна дитина мала можливість поїхати за кордон відпочити. Що ж, пане Вікторе, щиро дякую за змістовну розмову. І хочу нагадати, друзі, що сьогодні ми спілкувалися із керівником апарату, заступником голови облдержадміністрації Віктором Шумадою. А передачу провела Оксана Павлишин. На все добре і до зустрічі в ефірі.